Радий всіх вітати знову на тихому полюванні. Ви на каналі Селянин. У нас на часах 15:43. На дворі 32 градуси жари. В лісі сильна парілка. В общем, будуть пошуки сьогодні дуже нелегкі. Тому що у нас від ранку прям жара сильна. Зайшов я в ліс зразу, перші корчі. І зразу є в нас гриб. На початку у нас тут трошки дубиків є. Знайшов я два гриба, одного тут в корчиках і одного чуть вище в пенькові якомусь. Я так чутненько пройшовся, знайшов декілька козариків. Це вже дуже добре. Так, зараз я витягну ще ці козарики. У мене ось такі вам маленькі вони тут. От. Червивенькі є з долини, але декілька штучок є. І ось тут у нас грибик захований. Непогано так заховався. Глибоко, десь у ямку. А, подивіться, я думаю, що він так туго вилазить. Він прям десь з боку ріс. От. Ну, в общем, такі два гриби зустрічаються нам. На початку, надіюсь, це буде хороший початок. Не буду вас затримувати, сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки. Попри саме поле, дивіться, красунчики стоять. Ціла сімейка. Дивіться, нас ще тут один малючий, такий маленький. У нас тут поле таке сидить зразу за корчами. І бачите, гриби прям біля самого поля. Колись я був малий, тут пасли корови, ну це, не знаю, років, може 15 тому, може більше, скоріше всього, що більше. І тут було на краю цих корчів гарна трава, і були бджоли дикі ці лісові. Я малий не знав, що це таке, я пішов так по листі, затропотів, почало щось шуміти. А що шуміло, я без поняття не розумів. Поки мене не почали кусати десятками бджолів тут у цьому лісочку. Відтоді я знаю, що це таке шум у листі у таких корчах. Ось наша центральна стежечка, куди заходити в ліс. І ви подивіться, прямо в стежині я замітив гриба. І він молоденький. Так. Значить, не буде такого скорого прориву, якщо молоді ще кидаються. Будемо надіятися на те, що гриби далі підуть, і ми будемо збирати їх. Ось там на сонці, ну так смачно гриб визирає. Давайте проберемося до нього. Я тут поки корзинку брав, замітив, як він сидить прямо на сонці, такий виблискує. В очікуванні, що ми його заберемо. Головне, подивіться, які вони красиві, свіжі. Такі ніжки білі, твердющі. Надіюсь, що у нас сьогодні буде досить непоганий такий похід вечірній. І назбираємо гарних таких грибів, насичених любов'ю і красоти. Буквально метрів 30 зайшов в корчі, і подивіться, яка тут зразу темнота. Темно. Там сонце світило в краю, виднеся, бачите, там висвітлюється ми. А сюди така темнота. Та якби вже ніч. Ой, грибик замітив. Бачите, вони всі тут криві. Всіх ніжка тікає десь в бік. Чому так, не знаю. Видно, такий стиль грибів дивний тут. Як бачите, по листочках, навіть по низу, у нас, бачите, як дує, тут дуже сильний вітер. Звіявся на ніч, хоча жара дуже сильна сьогодні. Як покрутило гриба. На довгі ніжки.
такий дивлюся на нього і думаю, а чого би і ні? Пішов на вечір, пішов, зайшов в печі. Тут такий красунчик сидить. Да. Хорошенький такий, чи ні? Лише не треба сфокусувати через цю темноту. Так як у лісі тепер з'явився сильний вітер, то запах десь скорчів гнилих грибів просто по всьому лісі. Просто десь ціляти треба, звідки дує вітер, і десь з тої сторони має бути гриб, і вітер підхоплює його запах. Надіюсь, ви готові до невеликої екскурсії грибній. Бачите, дивіться, які гриби. Вроді великі, але він вже все. В общем, черв'ячок зробився зразу. Так, ну ми продовжуємо. Так, екскурсія. Дивимося і насолоджуємося. Так. Також, дивіться, під червивенькі, ну, по-чесному зараз подивимося. Всі гриби, вони перевіряються, чи добре, чи не добре. Звичайно, я ж недобрі брати не буду. Так, як це має вміщати? У мене вже тут три штуки, так, я на цілий кулак. А так буває, бачите. Ну все, не вміщається, давайте треба брати якусь другу руку. А так буває, на вечір йдеш, коли думаєш, що після людей нічого не знайдеш, а тут гриби на самому початку в корчах, та ще їх так багато. О, тако! Личенький такий. Така ковулька. Непогана. Так, і тільки бачу ось тут. Звичайно, зараз я тут все ще перебіжу. Те, що замітю, заберу. Що не замітю, заберу пізніше. І павутиня заліз так сильно. Все лице. В павуках. От. От вам сімеєчка. Файних і білих. Екскурсія завершена. Я так бачу, що коли я не беру рюкзак, тоді попадається мені найбільше грибів. Тобто я ще чуть-чуть лише пройшов по лісі, а у мене вже пів корзинки. Так ви що, то не чесно. Відоста вони ще й великі, та ще й чисті, що нема що лишати. Подивіться, шапочка чистенька, білосніжна прям. Корінчик також чистий. На сушку такі гриби ідеальні. Да, це велетень. А якби бачите, там трошки червивенький всередині. Але корінь дивіться, твердючий. І чистий. Зараз вони дивляться, що з ним таке є. Пройшов я трохи корчів, а тільки вийшов з корчів, почав гриби находити. Хоча перше, достатньо так находився, по суті нічого не було. Десь які вони червиві стають, ужасно. Люди не забирають їх, вони просто гниють самі від себе. От через день, бачите,
Яка різниця? Позавчора я був на цих же самих місцях, я тут нічого не знаходив. Тому що і люди, по суті, проходили, і, ну, і я, по суті, заходив сюди, перевіряв, нічого не було. І це минув, вважайте, один день. Подивіться, які ботики зразу виростають. Тому я чередую місця. Йду спочатку на цю сторону, це сторона Карапчева. Ці гриби на стороні Карапчева. І збираю один раз там, в стороні верхніх станиців. Раз там, раз там. Щоб могли по місцях виростати такі гриби. Люди, хто знає, вони заходять, звичайно. А хто не знає, вони проходять. І можна піти, от така година пізня, а такі гриби можна знайти. Тепер на часах, як бачите, на 16.57 і 26 число. Тобто гриби ростуть буквально за сутку отакі. Хто пам'ятає ось це містечко, тут дубик є, я то знаходив грибика якраз прямо по центрі. Я ще казав, що тут є таке містечко в дубовому лісочку, тут декілька дубиків є. І подивіться, я там знайшов одного гриба, а подивіться з другої сторони, який це за сутку виріс. Ну, через сутку, бо це позавчора був. Подивіться, який гриб виріс. Щоб ви розуміли, що це ось такого, в мене пальці достають 20 см. То він десь 25-26 см довжини. Досить немаленький. І твердий, твердющий. Реально ходжу по лісі, тако темному. Бачите, там всередину дуже темнося. Ну, камера все рівно висвітлює. Але так тут дуже темнося. І очі пристосовуються дуже-дуже сильно до темноти. І лише виходжу на світло, і навіть не видно такого грибів, що вони вже є. Ну, типу, видно їх, тому що світлі шапки. А очам дуже важко взяти і відстабілізувати себе, скоректувати на гриби ось такі вже. Тому дуже треба акуратно, не спіша ходити і трошки удивлятися так, щоб очі привикли до світла з темноти. Доходився я по корчику, я дивіться, яку я красу побачив. Які в нас тут братчики. Вона. Це милий виноград. Так. Ось тут у нас теж ще один є. Хороший такий. Дивіться, дорога. Я прямо з дороги вийшов з корчів і зразу це з дороги я замітив. Дивіться, де гриба. Прямо у траві. Це якесь сожильниче тут. Травичка. О, дивіться, ще один є. Так, як це має проїздити. О, десь там збоку ще один бачу. Це, напевно, такий вже. Так, да, він тут такий і лишиться. Я вже лишив тут. Ну, а там я бачу ще одного гриба. Це під крачком. А внизу я бачу бережок. Ну, до нього я зараз піду. Добаємо все. Так що головне не лінуватися ходити,
А якщо походити, то обов'язково і знайдете. Тому що всі гриби люди не визбирують. Так, без зйомки знайшов три гриба. У нас тут якийсь чоловік з жінкою загубилися. Чоловік відійшов від жінки подальше і все, і загубилися. Коли я з ними говорю, то вже так підобрав гриби, не знімав. Знайшлися вони, коротше. Відійшли далеко один від одного, вітер здував звуків, не чути, що вони кричуть, і все. Розійшлися далеко, не могли знайти одне одного. Тому що далеко не відходять, друзі, бо це таке. Чужий ліс — це біда. Ну що ж, друзі, я думаю, що пора закінчувати сьогоднішній похід уже. Називається, прогулялися на ніч. Набралися вечірнього чистого воздуху, 17.56. Ось такі два останні гриба. Буду брати. Досить красивенькі такі. Назбирали ми повну корзинку. Не забуваємо, що корзинка 20 літрів має. Ну і грибів тут хватає. Думаю, що це удачний похід. Тому що позавчора ми знайшли багато менше. Пройшлися ми такими лісками, корчиками. Надію, всім все сподобалося, як і мені, тому що я задоволений. Піти на вечір, пару годинок і все. Дякую всім, хто зі мною прогулювався. Не прощаюся, тому що ми зустрінемося дуже-дуже скоро в новому відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Я всі читаю, буває не відписую, тому що немає коли, тому що є справи, робота і тому подібне. Так що полайкую всі, як не успів відписати. А так, всім дякую і до зустрічі.